Знання англійської мови відкриває нові горизонти для українців. Президент Петро Порошенко на зустрічі з громадськими активістами підвів підсумки року англійської мови в Україні. Зокрема, глава держави наголосив, процес масового вивчення англійської тільки розпочинається. Адже це престижно, водночас відкриваються перспективи для пошуку високооплачуваної роботи. Викладати англійську в цьому році в українські школи приїхали 120 волонтерів із 40 країн світу. Упродовж року працювали літні школи, англомовні табори GoCam, де навчалися 200 тисяч дітей з усієї України. Президент очікує, в наступному році в програмі візьмуть участь ще 100 тисяч юних українців, зокрема діти з Донбасу. Я абсолютно переконаний, що ми з вами робимо величезний крок, щоб не лише в Києві, не лише в містах-мільйонниках, не лише в обласних центрах, а й в маленьких містах і містечках, коли хтось заговорить англійською мовою, він був переконаний в тому, що він дуже швидко знайде співрозмовника.